Вона мелодійна, мілозвучна, дуже гарні пісні. Ганна Надвєцька. Я завідуюча бібліотеки філії номер 13. Українська мова не моя рідна мова, моя рідна мова білоруська. Ви знаєте, мене взагалі дратує те, що от люди приходять і категорично, я тільки буду російською. Ну чому ж російською? Я то вивчила мову. І ви, українці, тут живете, ви обов'язково повинні спілкуватись українською мовою. Це державна мова. Це, розумієте, якби своє і від серця. Це от приїжджаєш в Польщу, там ж ніхто ж не розмовляє поляки от іншою мовою, там ж розмовляють польською мовою. Так і в нас, наша держава, ми повинні якось підтримувати. І мова дуже гарна, дуже мелодійна, тому не спілкуватися з нею – це якось ненормально. Не треба боятися, треба побороти все в собі такий порог, переступити через нього. Раз, два. Я починала читати книжки теж, мені було важко. Але я знайшла таку собі книгу, я її за 3 дні 600 сторінок. Просто хапнула і все. І після цього пішло.